Ростислава, я почну завтра. Я вам пізніше напишу. Я ще не наважився, не наважилася. Не пиши мені такий срач. Не пиши мені таку херню просто в приват і дірект. Просто пам'ятай, ці слова ти пишеш собі. Ти відкладаєш свої можливості. Мені не потрібно знати, будеш ти чи не будеш починати. Є маса людей, які хочуть почати, які діють, які пишуть, які бронюють, які йдуть вперед. Люди, які просто мені пишуть, що вони хочуть, але щось їм помішало. В першу чергу мішає твій мозок. І я таких людей зразу не буду приймати, якщо вони напишуть другий раз, якщо їх не знаю до цього. Немає змісту писати, чогось очікувати. Люди, які потребують, вони беруть та діють, вони досягають результату, вони дякують, вони наповнюються, а не пиздякають. Дій чемпіон, я вірю, що мої підписники самі класні, самі бомбони, самі топові люди, які говорять і роблять те, що відчуває їхня душа. Па.